Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Проте сьогодні буде не книжковий огляд, а я розповім, як зробити дуже милу і легку у виготовленні закладку, адже це обов'язковий атрибут будь-якого книголюба. Отож, давайте розпочнемо. Знадобиться нам дуже всього небагато. Це нитки, два картонних диска, ножиці та й загалом усе. Отож, беремо два диски, вони мають бути розрізані на одній грані, і починаємо змотувати наші нитки. Власне, вмикаємо улюблене відео чи якийсь подкаст і погнали. Мотаємо щільненько, можемо мотати в кілька слоїв, адже від цього залежить пухнастість нашого майбутнього помпончика, який, власне, і є головною родзинкою закладинки. Щодо діаметру кілець, я обрала діаметр 6 см, думаю, що добре буде 5 см. Власне, такий діаметр легко мотати, тому що, на мою думку, чим менше помпончик, тим симпатичніше буде виглядати у вигляді закладки. Проте, також не дуже хотілося мучитися з дрібною роботою, тому я вибрала ось такий середній розмір. Як на мене, досить мило, тому 5-6 см діаметр оптимальний, на мою думку. Скажу вам, що це досить комедитивне завдання, ось ми вже добираємося до завершення. Отож, коли ми домотаємо до кінця, ми обрізаємо нитку і відрізаємо ще один шматок нитки для того, щоб зав'язати на наш диск. Ось так, як я показую на відео. Це наш майбутній центр. Далі починається кропітка робота, потрібно розрізати ниточки. І от бачите, оті нитки, що ми от щойно перев'язали по центру диску, ми потихеньку починаємо пропихати по гранях нашого диску. Таким чином нитки, що ми розрізаємо, так би мовити, підхоплюються. Складаємо в таку спідничку, щоб коли ми забираємо наші диски картонні, всі нитки просто-напросто не розлетілися. Нитки будуть їх фіксувати. Ось бачите, я от далі дорізаю так акуратно, стараюся. Проте все рівно надрізаю трішки картонні диски. Ну нічого, розхідний матеріал. Картону книголюби мають багато, адже отримуємо посилки з книжками. Отож, далі нитку обмотуємо, стягуємо добре. І вже починаємо тоді знімати наші картонні грані, коли зрозуміли, що добре зав'язали і всі нитки не розпадуться. Так, ось так. Розпушуємо наш помпончик і трішки його підстригаємо, щоб він набув більш кулястою, якщо деякі нитки трішки довші. Вже виглядає симпатично, погодьтеся. Нам залишилось зробити, власне, хвостик нашої закладки. Я обрала варіант класичної косички. Тобто я дов'язую просто ще два хвостика і починаю плести всім відому косичку з трьох ниточок. Звісно ж, можна лишити просто нитку, можна на кінець дати намистинку. Загалом придумати можна багато варіантів, як завершити вашу закладку. Так, дов'язую до кінця. На кінці роблю вузлик. Біля основи також укріпляю вузликом. Все, підрізаю і кінці, і наша закладка готова. Дивіться, як воно виглядає на книжці. Насправді дуже так мило. І бонус, це може бути класною іграшкою для кота. Так би мовити, і вечір класно провели, і закладку маєте, і домашнього улюбленця порадували. Сподобалося? Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікавіше. Всім па-па!